Слава Україні, героям слава! Дякуємо нашим захисникам та захисницям за мирне небо над головою. Переможемо! Нині поздоровлення програми «Музичний дарунок» має особливе доручення, адже воно адресується у село Пню Пасічнянської територіальної громади до мудрої жінки, люблячої матусі та бабусі Галини Михайлівни Дисько, яка відзначає ювілейний день народження 50 років. Господь благословив особливою щедрістю нашу сьогоднішню іменинницю пані Галину, яка є берегинею, опорою та підтримкою для своїх рідних. Милосердна, з прекрасною і чуйною душею, завжди готова дати слушну пораду, підтримати, допомогти. Надзвичайно працьовита, а ще найкраща у світі матуся, бабуся, кажуть діти, всіх чеснот іменинниці і не перерахувати. Пані Галина багато років свого життя віддала, допомагаючи ближньому. Вона працює молодшою медичною сестрою у лікарні. Має велике та любляче серце, наповнене добротою та турботою. А добрі справи зазвичай повертаються людям сторицею. З нагоди прекрасного свята дня народження вас, Галину Михайлівну, від усього серця вітають донька Христина, внук Матвій. Наша рідненька, нехай ваше життя буде розшите яскравими кольорами надії, віри та гармонії. Хай доля буде ласкава і щира. Бажаємо, щоб ваш дім ніколи не покидало жіноче щастя, тіло – здоров'я, а серце – любов. Живіть так, щоб душа співала. Дякуємо вам за турботу, за щирість, за цінні та ніжні життєві поради. Наша найрідніша на світі людина. Завжди будьте здорові, веселі, щасливі. Хай шлях ваш щастям сповнений буде, і серце наповнюється вірою в чудо. Хай ангел завжди десь поруч літає, від зла і біди вас оберігає. Ми маємо в душі лиш єдине бажання, щоб довго жила наша дорога матуся і бабуся з днем народження.